привіт усім, друзі! Сьогодні я знову готова вас інформувати цікавими подіями, які відбуваються у нашому місті. Тож не перемикайте, а навпаки, обирайте собі до снаги подію і пам'ятайте про те, що потрібно підтримувати економіку нашого міста, ну і, звичайно, трішки себе розвеселяти. Тож, поїхали! Академічний ансамбль «Пісні й танцю Поділля» запрошує усіх бажаючих 28 червня до Вінницької обласної філармонії. За понад 75 років у творчому колективі є багато пісень та десятки танців, які полюбилися поціновувачам українського народного мистецтва. Тож, друзі, не втратьте такої можливості, прийдіть та насолодіться гарним концертом. Вартість квиточків коливається від 80 до 120 гривень, внутрішньопереміщеним особам безкоштовно. Юних вінничан та гостів міста запрошують на цікаву мандрівку таємничим всесвітом. На дітей віком від 7 до 12 років очікує 3-годинний цікавий інтенсив. Зокрема, це буде екскурсія проспектом космонавтів, безліч майстер-класів, конкурсів та фотозон. Тож обов'язково доєднуйтесь, адже космічна екскурсія ось така. Це спільна робота саме ось Офісу туризму, екскурсовода ГІДЕС Людмили Очеретної та Вінницької міської централізованої бібліотечної системи. Перша така екскурсія відбудеться 30 червня. Всі деталі та подробиці ви зможете знайти на Facebook-сторінці «Візит Вінниця». У Вінниці вперше відкрилася виставка «Хижих комах». Це єдина колекція, яка не має аналогів в Україні. Ви зможете з легкістю подивитись своїм страхам у вічі, а ще доторкнутися, погладити та навіть сфотографуватися з цими пухнастими вихованцями. Виставка працює щодня з 10 до 19, вартість квиточка становить 60 гривень. Кажуть, що можна вічно милуватися тим, як тече вода, особливо, якщо це вода у вінницьких фонтанах. Тож подаруйте собі отакі важкі спекотні дні, трішки прохолоди і загадки. Пройдіть квест вінницькими фонтанами. Знайти їх можна на сторінці «Візит Вінниця». Помилуватися зоряним небом вдень та за будь-якої погоди ви можете у Вінницькому планетарії. А ще побачите цікаву пізнавальну програму, яка сподобається не тільки дітям, а ще й дорослим. Ну і ніхто вас не відпустить без крутецьких світлин, де зображені штучні супутники Землі або ж пейзажі. Тож обов'язково приходьте. Вінницький планетарій працює з 10 до 19 щодня. Вартість квиточка коливається від 40 до 60 гривень. Для покращення настрою рекомендую вам відвідати Вінницький зоодворик, адже всім відомо, що тваринки, вони покращують настрій і, звичайно, знімають стрес і відволікають від буденності таких сірих новин. Тож, друзі, обов'язково завітайте сюди, тут ви познайомитесь із цікавою альпакою Дуся, яка постійно виставляє своїх 2 зуба наперед. І це дуже кумедно. А ще тут є безліч тваринок, з якими можна контактувати і насолоджуватись їхньою компанією. Нагадаю вам, що зоодворик працює з 10 до 19. Тої вартість квиточка становить 50 гривень. У Вінницькій обласній філармонії продовжується цикл салонних концертів. 30 червня артистка академічного ансамблю «Пісні й танці Поділля» Ірина Журавель разом із солістами філармонії презентують музично-поетичний вечір. Ви поринете у надзвичайну атмосферу. Вартість квиточків становить 100 гривень для внутрішньопереміщених осіб безкоштовно. 2 липня усі охочі можуть побачити виставу «Хлібне перемир'я» від 3 театрів, зокрема від Харківського академічного театру імені Шевченка, від Вінницького театру «Ляльок Золотий ключик» та від Вінницького академічно-музично-драматичного театру імені Садовського. Розфарбовуйте своє дозвілля, ходіть на цікаві події, адже це все ж таки покращує ваш настрій. Бережіть себе і пам'ятайте, перемога не за горами.